Друзі, всім привіт! Знову з вами канал LimeLight. Сьогодні дочекався все-таки посилку, яку замовляв на AliExpress. Замовляв я собі костюм аніматора Spider-Man. Йшла посилка довгенько, майже 2 місяці. Відслідковувалася по трек-номеру. Ну, сьогодні зранку листоноша, я думаю, можливо сьогодні, можливо вчора ввечері, листоноша залишила посилку в почтовій скринці. Ну, зараз побачимо, якої якості цей костюм, який він взагалі є сам по собі. Зараз будемо розпаковувати. Розпакую, покажу, а потім уже покажу, який він уже як одягнений. Ну, поїхали. Так, маємо ось таке пакування. Такий пакет. Я думаю, можна його, може, та, мабуть, отак ми його відкриємо. Нічого не пошкодиться, буде нормально. І пакування буде більш-менш в цілому вигляді. Так, ага. Так, оце він і є. Spider-Man 3D костюм. Ну, тут більше нема нічого. Так, от такого вигляду має сам костюм. Як бачимо. Просто запакований в пакет. Отакий. Зараз побачимо. А, тут подвійне пакування виходить. Отак от. Один пакет. І ще один пакет. Отакого вигляду він має. Так. І дивимося, який він є. Я вам скажу, в принципі, вигляд нормальний має. Угу. Так, тут. А, отак от. Виходить тут сама маска окремо. Угу. Хоча замовляли, щоб вона була ціла. Ну, нічого. Зараз побачимо. Ну, матеріал такий, можна сказати, він тягнеться. Більш-менш якісний. От такі от очі. Ось такий от костюм. Так, ну, зараз подивимося. Так. Це верх. Ноги. Ну, ноги тут підошви немає. Можна буде зробити резинову підошву. І сам костюм. Так, це позаду такий він вигляд має. А це такий вигляд спереду він має. Ну, костюм доволі такий якісний. Ага, руки, пальці. Ну, в принципі, більш-менш якісний, можна сказати. Ну, далі зроблю вам, який вигляд має він уже, коли одягнений. От така от маска. Підписуйтесь на мій канал LimeLight. Далі буде також багато оглядів всіляких. Це кіт прийшов. Так, підписуйтесь на канал. Ставте лайки, кому сподобалось. Хто бажає також замовити такий костюм, пишіть коментарі, я вам поділюся з вами посиланням на цього продавця. Далі покажу вам, який він уже коли одягнений.